Усім доброго здоров'я. А я Наталя Земна, вітаю вас на телеканалі «Інтер». У найкориснішому проєкті українського телебачення «Знахарі». З вівторка по п'ятницю ми готові ділитися з вами мудрістю природи, знаннями медицини і спортивним сильним духом. Все це неодмінно збереже ваше здоров'я. Здоров'я у нас одне, а втратити його є 1000 способів. Здоровье – это работа, которой надо заниматься каждый день. Скільки всього може трапитись, якщо людина погано спить. Але сьогодні ми всі дізнаємось, як покращити свій сон. Сьогодні у нашій програмі неймовірні причини порушень сну. Що треба забрати зі спальні, щоб краще засинати? Психологічні поради та засоби проти безсоння, а також унікальні вправи, які подарують вам здоровий сон. Сон – це здоров'я. Але, на жаль, найактуальніша проблема сьогодення – порушення сну. Отже, сьогодні ми, знахарі телеканалу «Інтер», будемо боротися в цій студії за здоровий, міцний сон. Сон – це природній процес, коли людина перебуває в стані з мінімальним рівнем мозкової діяльності. У цей час відновлюються усі життєво важливі функції організму. Третину свого життя людина проводить у вісні. Якщо брати до уваги середній вік життя людини – 66 років, з них 22 роки ми спимо. Але ця цифра катастрофічно зменшується, адже більше половини населення України мають порушення сну. Недосипання призводить до гіпертонії, зайвої ваги, галюцинацій, депресій та інших страшних хвороб. Без сну людина може прожити не більше 5 діб. Далі в її організмі невідворотно починають відбуватися психічні та фізіологічні зміни. Жінка, яка не буде спати впродовж 36 годин, ризикує отримати гормональний збій. Дослідження свідчать, вранці в понеділок різко збільшується кількість автокатастроф, а все тому, що в неділю люди порушують свій графік, прокидаються та засинають пізніше звичайного. Звідси неуважність, роздратованість за кермом та часті ДТП. Зараз я хочу представити вам жінку, для якої вже 5 років сон є справжньою проблемою. У нашій студії Людмила Горбовцова. Давайте зустрінемо її оплесками. Пані Людмило, доброго здоров'я. Доброго. Ідіть, сідайте на диван наш. Скажіть, з якими проблемами сну ви зіштовхнулись? Почти каждую ночь меня мучает бессонница. И, кроме того, если я усну около 12 часов, то могу проснуться часа в 2-3 ночи как бы от толчка. Потом долго не спать и уснуть почти под самое утро. Ну, очень меня беспокоят вот эти именно ночные пробуждения. І які у вас через це проблеми? На роботу рано треба вставати? Конечно, рано приходится вставать на работу, а так как я часто просыпаю, у меня начались неприятности, конечно, из-за этого на работе. Опаздываю. Пришлось поменять несколько мест работы. Какому работодателю интересно держать у себя такого сотрудника? Вообще моя работа связана с общением с людьми, с документами. Нужна большая внимательность, концентрация. А скажіть, будь ласка, проблеми зі сном впливають лише на роботу, чи ще виникають якісь проблеми в повсякденному житті, в побуті? Возникают, конечно. Если на работе мне приходится всегда держать себя в рамках, контролировать, то, приходя домой, уже усталая, злая, я срываюсь, конечно, на детях. Они, конечно, ни в чем не виноваты, но приходится терпеть. Шановні знахарі, скажіть, будь ласка, справді на сьогодні така велика проблема порушення сну у людей? Це справді так, тому що за статистикою кожен 5-й європеєць, а в Україні приблизно 35-40% людей страждають від тимчасового безсоння. Приблизно у половини цих людей воно переходить в хронічне. Людмила, а можу я вам ще задати таке питання? Оцей, ви сказали слово «толчок». Да. Що саме ви відчуваєте? Чи це порушення ритму серця, чи якісь інші почуття, які ви маєте? Нет. Він психологічний чи фізичний? Скорее всего, может быть и психологичный, потому что я действительно ощущаю, как будто меня кто-то толкнул, и я сразу же просыпаюсь, І как ви будто не было починаєте сна. про щось думати?
Нет, нет, как таковой сразу ничего нет, просто вот ощущение того, что я проснулась и мне пора вставать. А ви відчуваєте якесь почуття страху, чи почуття небезпеки, чи стурбованості, коли Это прокидаєтесь? приходит потом. Дякую. Олександре, А сны вам снятся? Цветные. Цветные? снять. Ну, я согласен тут и с Олей, и со всеми. Я понимаю только одно, что проблема, сон – это основа все-таки нашего восстановления. Я не понимаю, как бы спортсмен с вашим складом, вот так как вы просыпаетесь, я думаю, что давно уже закончил. Поэтому я думаю, что наша главная задача – помочь сегодня разобраться с этой проблемой, потому что, еще раз повторюсь, сон – это основа восстановления. Так, я згодна. Щоб допомогти Людмилі вирішити її проблему зі сном, ми запросили до студії одного з найкращих спеціалістів в Україні – сомнолога Юрія Погрецького. Давайте зустрінемо його у Києві. Пані Наталя, добрий вечір. А як ви вважаєте, чому виникли проблеми у Людмили із засинанням? Ну, як ми бачимо, Людмила дуже активна, дуже притягує на себе відповідальність за всіх в сім'ї, на роботі. І можна охарактеризувати одним – це синдром хронічної втоми в неї. Порекомендувати необхідно в першу чергу пройти обстеження, щоб подивитися повноцінний сон її вночі. Який сон, яка безсонниця, з чим пов'язана, з проблемами дихання, з сновидіннями. Для цього існує полісомнографічна лабораторія. Вже в Україні це можна зробити в Україні. А ми побували у вашій лабораторії сну. І зараз хочемо показати невеличкий сюжет нашим глядачам. Хай вони подивляться. Спеціалісти першої в Україні лабораторії сну займаються діагностикою та лікуванням порушення сну, а саме храпом та апноє. Синдром обструктивного апноє – це зупинка дихання у вісні. Спершу пацієнту проводять діагностику та індивідуально підбирають маску. Людина має обов'язково залишатися в лабораторії на 2 ночі, упродовж яких її повністю перевірять та призначать лікування. Перед сном до тіла пацієнта підключають спеціальні датчики, які дозволяють лікарям слідкувати за станом усього організму. У деяких пацієнтів покращення якості сну наступає вже після першої ночі в лабораторії. Це один з найбільш ефективних методів лікування порушення сну. А Юрію Нестеровичу, ви принесли до нас у студії щось загадкове. Розкажіть нам, будь ласка, що це? Це прилад для лікування синдрому обструктивного апної сну, зупинок дихання у вісні. Прилад, який дозволяє людині нормально висипатися, похудати, нормалізувати тиск, аритмію. Швидка допомога частіше коли виїжджає? Вночі. Інсульти, інфаркти, раптова смерть. Це трапляється за того, що спадається глотка. І виникає зупинки дихання. Хвилину, 2, 3 максимум. Більше вже неможливо. Після цього громогласний храп, хропіння, 3-4 вдохи і знов зупинка. Оце і є синдром апної. Таких зупинок за ніч буває 300, 400, 500. Уявіть собі, що людина практично не дихає. Юрій Нестерович, ми можемо показати дію цього приладу на комусь із присутніх тут у залі. Може, в залі хтось є, хто хропе, спить погано? Есть такая фраза «закон все действует на нервы, храпящий засыпает первым». Но на самом деле у них и возникают проблемы бессонницы, потому что они боятся заснуть. Они подсознательно боятся вот этих пауз. Они боятся умереть во сне. Отсюда бессонница у храпунов. Вы не храпите? Храплю часами. Давайте попробуем приборчик. Приборчик маска подключается к компрессору, компьютеризированному компрессору, который подает повышенный поток воздуха, и глотка открывается. На вдохе, на выдохе она открыта. Человек высыпается, радость жизни возвращается, потенция активизируется. Вам комфортно? Вам не жмет маска? Нет. Знаете, даже напоминает. Як ви себе почуваєте з маскою цією? Непривычно поначалу. Юрій Нестерович, а от той, хто спить з таким добровольцем, у нього безсоння на який день проходить? Моментально. Ту ж хвилину. Так? А ранковий поцілунок? Ранковий поцілунок.
Після маски цей поцілунок доставить задоволення і тій, і другій особі, тому що людина виспиться, і це не закінчиться тільки поцілунком, це я вам гарантую. Щось більше буде. Я вам щиро дякую, пане Знімаю. доброволець. Проходьте на своє місце. Юрій Несторович, я вам дуже вдячна. Будь ласка, проходьте Дякую. в зал. Скажіть, будь ласка, ви звертались до лікарів взагалі з цією проблемою, до будь-яких? Да, я обращалась в поликлинику по месту своего жительства к терапевту. Она назначала анализы, проходила я, выписала мне медикаменты терапевт. Но я вообще противник таблеток. Я не пью таблеток, и в домашней аптечке у меня тоже нет таблеток. А у меня тоже вопрос. А вы занимались когда-то спортом, Людмила? Да, я мастер спорта по гребле и кандидат в мастера спорта по лыжным гонкам. Браво, браво. Тогда сразу же следующий вопрос. Когда тренировались, спали хорошо? Отлично. Так, А может, ви вам не надо... думаєте, що вам бракує зараз фізичного навантаження і недостаток кисню до тіла, який звик отримувати зовсім інші порції? Ну, я стараюсь, поддерживаю себя зарядкой. А ви дивитесь ток-шоу «Знахарі» на телеканалі «Інтер». І з вами я, Наталя Земна. Як виявилось, проблемами порушень сну можна боротися не тільки за допомогою традиційної або народної медицини. Зараз у студію завітає жінка, яка запропонує ще один доволі цікавий метод. Тож давайте привітаємо оплесками власницю магазину рукоділля, дизайнера Ольгу Іванушкіну. Ой, пані Олю, у вас такі речі продаються в магазині? Да, І як вони допомагають? это ловец снов. Ловцы снов – это магический талисман индейцев Северной Америки, который помогает бороться людям с плохими снами. І що, його в ліжко треба вкладати? Нет, его нужно вешать над кроватью. Вот я его сегодня с собой принесла показать. Повісили на кроваті, як він допоможе людині? Мудрецы считали, что паутина вот эта является преградой для злых снов. Поэтому добрые сны знают дорогу, и они проходят через эти сетки и попадают к спящему человеку. А злые сны не обладают такими знаниями, поэтому они запутываются и растворяются с первыми лучами солнца. І скажіть, наскільки вони популярні, ці ловці снів? Багато покупців є, приходять до вас за такими ловцями? Они очень популярны, их очень хорошо берут, заказывают и для себя, и на подарки. А по ціні вони доступні? Скільки коштує такий ловець? От 15 до 100 гривен. Ну, це И ще они нормально. помогают не только индейцам? Они нам помогают. Они придумали, а нам помогают. Ми можемо зробити цей ловець снів? Да. Ось зараз продемонструвати. Давайте. Это нам нужны нитки, нам нужна проволока, аксессуары, бусинки и перышки. І Поэтому що ж зробити треба? нужно взять проволоку и сделать каркас. На этот каркас мы делаем паутинку, плетем ту самую паутинку, в которой запутаются плохие сны и проходят добрые сны. Давайте я вам помогу. А перья, они отпугивают злые сны и притягивают добрые. Для того, чтобы сны были